все ще пропало. Ми щось можемо щось зробити. Але українці є домінантним етносом, але не є домінантною національною спільнотою. Дуже багато персонажів з демонстративно неукраїнською самоідентифікацією. Знаєте, що таке демонстративно? Демонстративно. Вони не скривають, вони це говорять. Тобто я ще до Януковича не дійшла. Все українське ототожнюється ледь не з фашизмом. Якщо українське, що, якщо ми хочемо своїх героїв, значить це фашисти. Ми маємо опозиція деморалізована, роздріблена, немає лідера. Ми можемо казати скинути Януковича, а де? Я не бачу, хто поведе Україну. Ми маємо працювати зараз, щоб появився новий лідер. Демонстративно згорнута тема Голодомору. Це теж демонстративно. Ви не думайте, що це випадково. Це хотіли показати. Ми прийшли, і вашому Голодомору кінець. Бо якби вони хотіли і думали, що це так, а не історично, воно би зовсім хотіло. Це виклик нам був. Нові інтереси цих кіл здатні суттєво зараз впливати на рішення на найвищому рівні. Відчуття я відчуваю, відчуття реваншу в Україні. Якщо ми говоримо про Солдатенко чи Солдатенко, мені все рівно, хто він є. Солдатенко, так? Ні. Солдатенко. Для нас всіх. Це реванш. США і Росія будують нові відносини. Перезавантаження. Як вони перезавантажують? А сколько? Знаєте краще. До чого вони перезавантажуються? Чи це означає, що Європа щаслива, що немає проблеми з газом? І більше її не цікавить. Радянське минуле ще гірше, яке було у 89-му році. Тому що радянське минуле, воно не буде називатися радянським, буде називатися, скажімо, Союз слов'янських народів. Тут говорили, пан Євген сказав, що ми є світовий конгрес, тобто то за логом ми сперечалися. Але ми не можемо, ви можете себе хтось з вас відділити від України і сказати, що ми собі будемо самі жити, так? А там, що робиться, нас не цікавить. Я пану Євгену казала, я кожен день прокидаюся і боюся, що я прокинуся і вже України не буде. Я не можу. Значить, що ми маємо робити світовий конгрес для того, щоб спасти Україну? Згідно за Сходом, в першу чергу кожен на своєму місці, в Хорватії, в Угорщині, в Америці, в Канаді. Іти до своїх урядів і говорити їм, що це за уряд. А, Канада буде зустрічати. То я гратулюю Канаді. Добре, ми будемо демонструвати, якщо не дуже треба, але зустрічати його, як ми зустрічали всіх, від Кравчука, Кучма, ну Кучма то втікав від нас, а Вающенко вже не кажучи, бо ми його як героя зустрічали, ну дозустрічалися, звичайно. І тепер і до останнього, ну до самого головного. А що ж нам робити? Нас запрошують зараз на День Незалежності. Дуже хочуть нас бачити. Але рішення, ми не розмовлялися. Мені прийшло голові Європейського Коресу, сюди прийшов як голові світового президента Світового Коресу запрошення на святкування Незалежності. І правильно сказав пан Євген. А де є програма? На що ми їдемо? Чому ми їдемо? Що ми там будемо робити? Ми хочемо бачити, показати, що діаспора маятник, чи як вони. Де Голодомор? Не дали. До цієї пори відповіді нема. Зараз на Януковича. Їм все рівно. Я думала, що, знаєте, в мене було таке враження, що не вдасться їм зробити. У нас є МЗС. Там 300 людей підписалося під час Майданчої революції. Я думаю, ці структури не дадуть їм. На короткий час почнуть так працювати безпардонно на них, що навіть самі не замітите. Вас нацькують один на одного, вас розділять і скажуть, не вийшло, загнали в глухий кут і не вийшло. Не дали зробити свій пантеон героїв. Мене найбільше це болить. Якщо українці позбудуться цієї такої синдроми Малороса, то будуть будувати Україну, будувати таку Україну, як за яку боролися і наші прадіди. Ялті, так? І сказала, у нас є 1-2 роки, щоб щось зробити з Україною, прибрати до рук. Через 2-3 роки нам нічого робити в Україні. Тобто, ми маємо за цей 1 рік, 2, зробити так, щоб заставити цю владу
хоча б призупинити, вони не зможуть вже зробитися іншими. Але цю владу ми маємо заставити, щоб вона призупинила окупацію України, як і працювала, як термінатор іншої країни. Якщо вони це призупинять, тоді може бути діалог. Якщо вони будуть далі демонтувати не тільки демократичні свободи, а й демонтувати незалежність, я не думаю, що в нас є право, моральне право, у вас, і в мене, і у вас всіх, підтримувати таку владу. Дякую.